Дозвольте, я представлю Олександр Хмарський, старший ординатор неврологічного відділення обласної клінічної лікарні, обласний експерт з неврології. Доброго ранку, дякую, що завітали. Доброго і дійсно, випадків цього захворювання стає все більше і більше. Отож, давайте будемо розбиратися у групах ризику, як розпізнати цю хворобу і про її методи реабілітації. Отож, перше запитання, я думаю, що воно буде логічне, які причини інсульту, і що ж це взагалі за хвороба така, і що відбувається з нашим організмом. Вам слово. Я б сказав, що цереброваскулярні захворювання дуже широко розповсюджені не тільки в світі, але й в Україні. І дійсно, одним із самих таких тяжких ускладнень є інсульт. Інсульт – це не являється захворювання, це являється ускладнення якоїсь іншої проблеми. На жаль, в Україні інсульт, рост іде інсультів з року в рік. Великий відсоток виходу на інвалідність та смертність від цього. Майже 1/3 пацієнтів – це пацієнти працездатного віку. І молодь стає. На жаль, але дійсно інсульт, можна так сказати, помолодів. Дуже часто ми зустрічаємося з цією проблемою і в 17, і 18 років, і приходиться займатися такими катастрофами. Причин є багато. Насамперед, це високий тиск артеріальний, це серцево-судинні захворювання з порушенням ритму, це цукровий діабет, це високий рівень холестерину, це паління, це надмірне вживання алкоголю і багато інших чинників, які приводять до цієї проблеми. Того ж, ми й повинні впливати на це все. Тобто будь-із яких цих чинників може спровокувати нам інсульт? І правильно я розумію це, чи ні? Це фактори ризику. Це фактори ризику, так? У людей, які мають ці фактори, в них відсоток виникнення інсульту буде більший, ніж в людей, які не мають цих факторів ризику. В соціальних мережах дуже багато є повідомлень з цілим переліком таким передінсультних якихось симптомів, з якими варто боротися. Тобто, чи може людина, наприклад, розпізнати, що в неї такі передсимптоми, що у неї буде інсульт? Взагалі, як він відбувається? Давайте розберемося з цим. Інсульт – це гостра катастрофа. Вона передчуття, на жаль, немає. Якщо інсульт вже стався, то вже стався. Тобто, треба зразу звернути на деякі симптоми, які дуже розповсюджені, скажімо, і проста людина може звернути увагу у свого родича. Це порушення мови, це асиметрія лиця, це слабкість та аніміння в руці чи нозі. Відповідно, в цей момент вже треба викликати швидку допомогу для наступної госпіталізації, надання вже спеціалізованої допомоги. Тобто такі перші симптоми, найголовніші, які можуть трапитися. Зараз нас чують і кажуть, оніміння руки у нас доволі часто відбувається, наприклад, не щодня. Тобто, чи не сплутаємо ми це з тим, що треба вже звертатися до швидкої допомоги? Я гадаю, краще все-таки запобігти і визвати швидку допомогу. Спеціалісти, я думаю, розберуться. В той момент це дійсно якісь питання інші, чи це все-таки починається мозкова катастрофа. Того все-таки на ці симптоми, де мова, рука, лице, асиметрія, на це вже треба звертати увагу. Чи можна надати якусь допомогу до приїзду швидкої? Чи не варто? Що робити нам, людям, які поруч, і бачимо, що трапилась така катастрофа з людиною? Якщо сталася катастрофа, людина повинна бути в спокої, визивати швидку допомогу і потім далі вже займатися наданням медичної допомоги. Тому що методів лікування є декілька, і все залежить від виду інсульту, якого характеру. Давайте про види декілька слів буквально. Інсульт є ішемічний, це закупорка судини, або геморагічний, це розрив самого судину. Від цього залежить подальша тактика лікування. Можливо, треба нейрохірургічне втручання, того щось в домашніх умовах надати якусь допомогу, це, мабуть, складно або нереально.
можна просто не вгадати із тим чи іншими захворюванням. Читаючи статистику, пане Олександре, багато протиріч. От кажуть, пишуть, що від інсульту вмирає кожен третій. Чи не практично? І що людина може одужати за тиждень після цієї хвороби? От в чому ж цей баланс? Як це так відбувається? Що начебто і вилікувати можна, але і вмирає. Це що? Чи не вчасна допомога була? Чи не, щось? Не завжди. Все залежить від об'єму ураження. Від об'єму ураження судини, відповідно, ураження нервової тканини. Є таке поняття, як час мозок. Чим швидше надається допомога, тим більше шансів зберегти людину живою або взагалі, щоб залишилось якнайменший неврологічний дефіцит. Того ми б'ємося за ці 3 години, де треба максимально надати допомогу за ці 3 години. Один із методів лікування – це є метод тромболітичної терапії, але тут дуже-дуже багато протипоказів, ніж показів. Тут повинен бути ретельний відбір пацієнтів, кандидата для цього методу лікування, адже в нього дуже багато є ускладнень. Дійсно, якщо попадає пацієнт в цей час мозок і вчасно надається до обстеження, допомога, то дійсно можна взагалі уникнути неврологічного дефіциту, адже це практично протягом там години-трьох і неврологічний дефіцит проходить. Тобто найголовніше Але це всього-навсього в цю категорію попадає десь 10%. Якщо взяти ось по Миколаєву і області, так, у нас там більше, ніж 2000 інсультів, то тільки 10%, які можуть отримати таке лікування. Якщо ж пацієнт не попадає в цю категорію, йому просто надається класична допомога неврологічна з використанням інших препаратів. Тому що якщо ми всім будемо надавати цю тромболітичну терапію, на жаль, ми тільки зможемо погіршити стан людини. Погіршити. Да. А про життя, яке було до і після, ми можемо повернутися до того звичного життя, до роботи? До звичного життя, на жаль, повертається десь 20-30%. Да. А десь до 50%, на жаль, потребує сторонньої допомоги. Для того і треба надавати допомогу от в перші години, щоб як найменше все-таки людина залежала від родичів, від сторонніх. Я зрозуміла. Інсульт не спадкова хвороба, правда? Це не спадкова. Не спадкова. Хвороба. Це взагалі, кажете, не хвороба, а вже катастрофа. Отож, найголовніше, як її запобігти? Які, можливо, профілактичні методи, засоби для того, щоб цього не було? Ну, якщо ми вже говорили про причини, да, то на це треба буде і впливати. Да? Це боротьба з артеріальним тиском, це постійний прийом антигіпертензивної терапії, адже великий відсоток людей приходить на прийом і говорить, та я поприймав таблетки, стало легше, та й, мабуть, не буду. Це ці ліки, коли тиск підвищений, правильно розумію? Так, артеріальний тиск – це постійний прийом. Якщо в людини є захворювання серця з порушенням ритму, будь ласка, це антиарітміки, і ще там які моменти, що кардіолог порекомендується, також треба приймати. Це активна боротьба з палінням, це не повинно цього бути. З надмірним вживанням алкоголю, це вплив на рівень цукору крові. Ну, я гадаю, що люба людина може здати аналіз, подивитися рівень цукру, хоч один раз на рік або на півроку рівень холестерину, де ми можемо вже починати займатися профілактичною терапією. Я зрозуміла. Ви кажете, помолодшала ця хвороба. Це тому, що неправильний спосіб життя, тому що не слідкуємо за артеріальним тиском, не перевіряємо рівень цукру. От не чому? Тільки. Тому що я, знаєте, із життя там з бабусею колись розмовляла, вона каже, раніше я не чула, що у молодих може бути. Це була хвороба літніх людей. Зараз все абсолютно по-інакшу. Чому, на вашу думку? Хронічний стрес. Люди в іншому ритмі життя стали жити, ніж це було колись. Я теж раніше гадав, що інсульт – це тільки проблема пожилих людей. Ні. На жаль, ця проблема стає і раніше. Дійсно, і рано тиск артеріальний, і рано проблема з серцем. Люди надлишок вживають і алкоголь, і палять. І це все. Але ще великий фактор і чинник – це аномалія розвитку судин, що дуже часто і приводить до інсульту. А що ви маєте на увазі? Це аневрізми або артеріовенозні мальформації, які приводять до мозкових катастроф.
Тобто ці всі чинники, вони впливають, ну, знаєте, підрезумовуючи нашу розмову, все ж таки, я думаю, що людина може докласти зусиль для того, щоб запобігти цій хворобі. Це правильно харчуватися, слідкувати за тиском, не нервувати, так, як то кажуть, всі хвороби від нервів. Ну, не тільки, можливо, не тільки. Да. Ну, ви, все ж таки, ми можемо щось зробити, якихось зусиль докласти. Я вам щиро дякую. Дякую, що приділили час, що розповіли нам про хворобу, яка, на жаль, молодша зараз в Україні, випадки і частіше, але я думаю, що профілактичні методи і вчасне звернення до лікаря допоможуть нам уникнути катастрофи, да, про яку ми щойно заговорили мову. Нагадаю, що в нашій студії був Олександр Хмарський, старший ординатор неврологічного відділення обласної клінічної лікарні, обласний експерт з неврології. Я вам щиро дякую, бережіть себе, будьте здорові.